Такими українці звикли бачити ювелірні магазини, а ось такими вони можуть стати найближчим часом. 90% операторів ювелірного ринку в Україні – представники малого бізнесу. Галузь в Україні розвивалася, кажуть експерти, тільки завдяки тому, що у 90-х цим приватним підприємцям дозволили працювати на єдиному податку. Нині ж ювелірна справа не приносить швидких доходів. Це дуже довгий, довгоіграючий бізнес. Здесь нету швидких грошей. Срок реализации ювелирных изделий даже в докризисные времена, если это ювелирные изделия, так называемые массовки, массовые группы, составляло от 4 до 6 месяцев. Если речь идет о бриллиантовой группе, то срок реализации такой партии составлял от 18 до 22 месяцев. У післякризовий період терміни реалізації удвічі довші. Прикраси купують менше, прибутковість бізнесу впала. А ось фіскальне навантаження на галузь податкова вирішила збільшити, перевівши ювелірів на загальну систему оподаткування. Таким чином, у вигляді податків вони мають сплачувати понад 70% прибутку. Це пряма загроза для 135 тисяч працівників цієї сфери, кажуть учасники ринку. Для них, помимо 5% зборів в пенсійний фонд, придется еще платить 20% налога на добавленную стоимость с оборота. Плюс к этому 34,7% единого социального взноса придется платить на полученный доход. Плюс 15-17% налога на доходы физических лиц. И таким образом совокупная налоговая нагрузка может превысить 70%. Ни один бизнес такого не выдержит. То, что сейчас принято, это просто парализует. Это просто парализует работу ювелирной отрасли. То есть не дает возможности развиваться. Самі золотарі називають це наслідком свавілля податківців. Податковий кодекс передбачає право виробників і продавців ювелірних виробів працювати за спрощеною системою. Але сама фіскальна служба керується іншим законом. Добыча, производство і реалізація дорогоцінних металів запрещена на едином налоге, как для физлиц, так и для юрлиц. И вся проблема в том, что в кодексе не определено понятие «драгоценные металлы». Это понятие есть в другом законе, 637-м, о государственном регулировании, в общем-то, оборота драгметалла в Украине. Да? Потом сказано, что драгметаллы – это металлы определенных групп в любом виде, в том числе и в изделиях. Із 1 січня більшість ювелірів перебуває у підвішеному стані. Платити єдиний податок їм не дозволяють, а загальна система оподаткування для них непідйомна. За словами експертів, законодавці вже розробили поправки до відповідних законодавчих актів, що мають вирішити цю колізію. Те, у кого другие виды деятельности в свидетельствах, вот, то мы вот сейчас отработали в комитете Хомутынника законопроект, и он ко второму чтению идет вместе с изменениями по ювелирам. Там это в одном законопроекте все идет. То, что если не те виды деятельности сегодня у плательщиков единого налога, то за 2012 год штрафные санкции к ним применяться, к этим предпринимателям не будут. Наразі рентабельність ювелірного бізнесу не перевищує 6-10%. Експерти прогнозують, якщо право на спрощену систему оподаткування не повернуть українським ювелірам, то і без того дорога справа стане доступною небагатьом. Оксана Плаушевська, Олександр Грибань, Дмитро Гусів. Новини телеканал «Бізнес».